Ти України. Ми їдемо в місто Київ. Пишіть за мною. Почекайте, я не маю що з вами йти. Шановний. Я з оружієм йду посередині вас. Добре. Ви на поїзді так, так ви тоді відпустіть нас, та й ми поїхали. Що ви нам сказали? Що ви нам сказали? Нас тільки три чоловіка. Про те, що ви прийняли рішення про зупинку транспортного транспорту. Неправомірне рішення. Без при чому тут? Ви побачили якісь порушення в документах? У вас є якісь причини? Поясніть мені, чому ви зупинили і затримали? Ні, ну ви ж працівники міліції. Ви на які підстави нас затримали? Є така команда. Покажіть. Яка команда? Чекайте, ви дієте в рамках закону, правильно? Ви дієте в рамках закону, почекайте. Я вас не дьорав, я просто хочу почути у вас. Ви нас затримали. Де вас? Що у вас є? Які у вас бумаги? Почекайте, чому ви? Ви нам поясніть. Я не розумію. Ви затримуєте нас, народ депутат. Уважаємо, до вас народ депутат звертається, ви не відповідаєте. Тільки не треба толкати мене, я тут. Ніхто не толкає, ви тікаєте від нас, ви зупинили і тікаєте в сторону. Я вас не толкаю, шановний. Які підстави спостерігання врати мене. Я вас питаю, дайте мені відповідь. Послухайте, ми вас хочемо елементарно почути відповідь на питання. Ви ж приймаєте рішення, ви дієте в рамках закону і наданих вам повноважень. Скажіть, ви зупиняєте і яка причина затримки? Хто людині хто буде на себе відповідальність? Під час він спокійно говорить. Знов зупинка автобуса і без обґрунтування. Знов зупинили і зараз будете доповідати півгодини. Ви не маєте виконувати вказівки, ви маєте виконувати закони України і підзаконні акти. Які? Значить, ну які? Які? Які в межах ваших повноважень знаходяться? Так, дивіться, де ви зупинили транспортний засіб. У мене є руководство. І подивіться, скільки ви транспортних засобів позупиняли. Я ще раз говорю, у мене є руководство. Колеги, ваше руководство, якщо дає вам політичні вказівки, ви їх не маєте права виконувати. Тому що ви поза межами політики. І не пускати. А вам можна таке робити? Що робити? Шановний, а що робити? Ви мене зупинили і не надали мені пояснень. Дивіться, що ви зараз провокуєте, бачите? Народний депутат, але я хочу знати, як громадянин України, чому ви нас затримуєте і чому ви нас затримуєте. Командира, довго зі цим? Що ми тут знаходимося? Що за цим? Бачите, люди питають, має справедливу відповідь на елементарне питання. Причина зупинки. Говорю, общайтеся з ними. Добре? Ви зупинили нас. Ну, ви нас зупинили. Вам об'єднали. Ви нас зупинили. Я говорю, тільки не надо. Шановний, бежимо. Послухайте. Вам сказали, пішли ще раз. Так. Ви ж знаєте право дорожнього руху. Ви зупинили, не можете пройти. Пішли сюди ще. Доброго дня. Вас не затримуєте? Зараз почекати. Ні, ми не можемо чекати. Ні, послухайте, ви там нас затримали, ви нічого, ніякого документа не склали. Будіть документ, що ви нас затримуєте у зв'язку з такою причиною, видайте нам на руки. Нас 25 хвилин там тримали. Чому ви це зробили? І все, я тоді не маю нічого проти. У мене питання, чому прийом громадян? Я народний депутат України. Ви перешкоджаєте мої депутатські діяльності. Ще є кожним злочином, і ви це прекрасно знаєте. Обґрунтуйте мені, чому ті люди, які зараз чекають на мене, не можуть доступитися до депутата. І, будь ласка, дайте журналістам відповідь на підставі. Ви зупинили автобус, тоді поясніть. Тому що проходить операція «Акцес». «Акцес»? Так. Ознайомте нас з цим розпорядженням. А що, вантажний автобус? Що перевіряли? Що? Автобуси також може перевозити з більшого. Так. І що? Можу перевозити. Добре, тепер скажіть, будь ласка, на якій підставі працівники ГАІ нас зупинили?
вас же зупиняли на посту. Вони не пояснили. Я зупинив на посту. Я вас зупинив. Я зараз... З якого числа проходить операція «Акциз»? І до якого числа? І номер наказу, будь ласка. Це я не зобов'язаний вам казати ще раз. Мені, може. Ви народу питати не можете це сказати. Не зобов'язаний. Вибачте, будь ласка. Чому ви перешкоджаєте діяльності народного? Я говорю, ми не перешкоджаємо. В Києві проводиться футбольний матч, а також масові заходи. Для того, щоб ми забезпечуємо безпеку дорожнього руху і охорону громадського порядку. І не пускаєте на футбол? Не пускаємо. Визначені міста, де вони повинні паркуватися. І возле метро, і на метро. Добре, вони, скажіть, де їм паркуватися, вони їдуть. Я говорю, метро Житомирська. Добре, в центральній частині міста рух автобусів заборонений. Зрозумів. Все, можна їхати? Тому, так. Да, на метро Житомирська. Можна їхати? Можна їхати. Дякую. Все, дякую. Все.